вітання. Ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Депутати обласної ради затвердили бюджет Сумщини на 2019 рік. Також на сесії обранці підтримали ініціативу перевірки ПАТ «Сумигаз». А для звернення до президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України щодо скасування рішення про підвищення ціни на блакитне паливо голосів не вистачило. На початку 24-ї сесії Сумської обласної ради її голова Володимир Токар отримує грамоту Верховної Ради із нагоди Дня місцевого самоврядування та державну нагороду Орден за заслуги 3-го ступеня. Володимир Миколаївич, вам ваш досвід і те, що ви вмієте об'єднувати депутатів між собою, вирішувати нагальні питання, це дуже високий показник, я вважаю. І тому це заслужена нагорода, і будемо дякувати президенту за те, що він відзначив вас такою нагородою. Хотів би подякувати всім депутатам, бо це не моя нагорода, це наша з вами нагорода, тому що ми плідно працюємо 2 роки, і в нас немає ніяких зривів, нічого. І хочу подякувати вам, Микола Олексійович, мені легко з вами працювати, бо ми робимо одну справу, і вона в нас виходить на сьогоднішній день. Дякую вам за вашу роботу. Перед розглядом питань порядку денного – повідомлення. Фракція ВО «Свобода» припиняє діяльність через вихід депутата Вікторії Мурич. Далі депутатські запити. Перший – від фракції «УКРОП» щодо порушень законодавства у діяльності ПАТ «Сумигаз». За словами партійців, підприємство заважає роботі малих та середніх підприємств області. На сьогоднішній день елеватори у Конотопському та Путівському районах не можуть запустити нові комплекси, оскільки працівники ПАТ «Сумигаз» не знімають пломби з вузлів обліку газу. Крім того, обов'язкова умова для безперебійного газопостачання виробничих об'єктів споживача є його згода на придбання природного газу лише у ТОВ «Сумигазбуд» та ТОВ «РГК Трейдинг», які пов'язані з ПАТ «Сумигаз». Ціни в вказаних суб'єктах вище ринкових. Депутати звертаються до НКРЕКП, Антимонопольного комітету, управління СБУ та поліції у Сумській області із проханням провести перевірку ПАТ «Сумигаз», зокрема керівництво підприємства. Запит обранці підтримують. Направити звернення до президента України, Кабінету міністрів та Верховної Ради про скасування підвищеної ціни на газ пропонують депутати фракції «Опозиційний блок». Голосів не вистачає. С требованием прекратить тарифный и социальный геноцид украинского народа, отменить то позорное решение Кабинета министров, которым поднялась существенно цена на природный газ, которая привела к подорожанию на тепло и горячую воду. К сожалению, те фракции, которые позиционируют себя как оппозиционные, их лидеры горлопанят, как они переживают за народ, на деле просто поддерживают власть. Головне ж питання порядку денного – ухвалення бюджету на 2019 рік. Обсяг кошторису складає 6,6 мільярда гривень. 5,5 мільярдів – кошти державної субвенції, решта – власні надходження. Спрямують кошти на соціальний захист населення, розвиток медичної реформи. 573 мільйони підуть на ремонт доріг. Фракція «Батьківщина» звертається із проханням заслухати на наступній сесії директора обласного департаменту інфраструктури із детальним звітом, куди саме підуть спрямовані дорожні кошти. Ми затверджуємо тільки сьогодні цифру без програми. І нам не зрозуміло, є питання по прозорості формування цієї програми, які дороги будуть включені, не будуть. Хай він нам розкаже. І ми будемо вважати тоді, що ця програма дійсно прозора і потребує виконання. Обласний бюджет на наступний рік підтримує 51 із 54 присутніх депутатів. Кошторис для Сумщини затверджено. Ясно, що не вистачає нам коштів, не вистачає. Багато ми хотіли б ще більше зробити. Багато треба там і в медицину там вложити коштів, але їх не вистачає. Тут різні фракції, 8 фракцій. Попробуйте з ними там понаходити спільну мову, да? Важко. Але ми знаходимо з депутатами. Підтримали обранці регіональну програму захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Проголосували за внесення змін до програм, що стосуються соціального захисту населення, розвитку малого та середнього підприємництва, агропромислового комплексу. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. НКРЕКП погодила пропозицію Суми теплоенерго підвищити ціни на тепло і гарячу воду. Відкриті слухання відбулися у столиці. Позицію тепловиків підтримала мерія. Єдиним, хто виступив проти, був правозахисник Олександр Соколов.
4 грудня у Сумах відбулося відкрите обговорення нових тарифів Суми теплоенерго. Підприємство пояснило необхідність дорожчання опалення та гарячої води підвищенням зарплат і ціни на газ. Попри те, що місце проведення слухань на сайті НКРЕКП не відповідало дійсності, і з півсотні людей не встигли приїхати, говорять правозахисники, свою думку представники громадськості донесли. У Києві, де відбулося засідання нацрегулятора, тепловики та заступник міського голови підтвердили свою позицію. А скандальні слухання у Сумах пояснили так. Ряд осіб, які були присутні на даному заході, намагались його зірвати. Причому мотивуючи його нелегітимність, начебто, забороною через військовий стан. Виконавчі органи підтримують економічно обґрунтовані розрахунки. Єдиний, хто у столиці виступив проти чергового підвищення тарифів – очільник партії «Наші» на Сумщині Олександр Соколов. Говорить, НКРЕ підтримала Суми теплоенерго у тому, що сама ж і заборонила. Ще у 2006 році НКРЕКП заборонила ТОВ «Суми теплоенерго» використовувати методику розподілу витрат між виробництвом теплової та електричної енергії. Однак НКРЕКП само ж заборонила їм використовувати цю методику і само ж на сьогоднішній день дозволяє її використовувати. Такого не може бути. Якщо це регулятор, то він має слідкувати, яким чином розподіляються затрати. Залиште, будь ласка, своє звернення і свої обґрунтування, доведені відповідно нормативними актами, ми розглянемо його. Доводи комісія відхилила. Звернень від громадськості заслухувати не стала, мовляв, на підвищення тарифу є причина. Якщо цього не зробити, або громади залишаться без теплової енергії, бо будуть відключення газу у зв'язку з непроплатою за природний газ, або місцеві бюджети мають передбачити додаткові кошти на фінансування вартості природного газу, зменшивши таким чином інші витрати. Згідно проєкту постанови НКРЕКП, із 1 січня 2019 року тариф на тепло збираються підняти до 1559 гривень 67 копійок за 1 гігакалорію у будинках із приладами обліку та до 43 гривень 48 копійок за 1 квадратний метр в місяць, де таких приладів немає. Тариф на гарячу воду у будинках із сушаркою для рушників піднімуть до 91 гривні 37 копійок за 1 кубічний метр. Без неї – до 88 гривень 42 копійок. Суми був єдиним містом в Україні, який намагався хоч якось протистояти повищенню цих тарифів. І нарушив фактично ту тарифну ідилію, яка царила на засіданні НКРЕКП. Ми, відповідно, приводили свої аргументи, чому не можна повищати тариф. Ми розказували і о той неправильній методиці, яку використовують тепловики при розподіленні затрат топлива між производством теплової електричної енергії. Ну, як ми бачимо, наші аргументи опиралися на глухую стену. То есть никому не интересно было это все слушать, потому что, скорее всего, заранее все было уже спланировано и решено. Но, тем не менее, для себя я сделал один очень важный вывод, что с тарифной удавкой можно бороться и нужно бороться, но для этого нужно объединяться и ездить на такие заседания не одному, не двум людям, а 300-500 человек. И тогда, поверьте мне, результат будет намного лучше. Алина Рудакова, Игорь Морозов, АТВ. Суми – центр тарифного супротиву в Україні. Це було єдине місто, що намагалося протистояти підвищенню тарифів. Втім, це вже є факт. І з 1 січня тариф за тепло і гарячу воду будуть вищими майже на 15%. І чомусь мені здається, це не кінець. А от в Сумах тим часом продовжують розмірковувати, розробляти схему теплопостачання в місті чи почекати ще. За словами міського голови, схема може з'явитися днями, але методика її розробки на стадії змін. Всі споживачі в місті Суми з опаленням, температурний гідравлічний режим витримується. На Суми теплоенерго цілодобово працює аварійна служба, яка вчасно реагує на всі нештатні ситуації. У частині міста, яку обслуговує котельня північного промвузла, виникають локальні проблеми. Вирішуємо спільно з Суми теплоенерго, поки що підживлення теплових мереж ще не в рамках норми, але ми працюємо в цьому напрямку, коли відключаються деякі гілки теплотраси, ну, там більш-менш вже тоді підживлення теплових мереж в нормальному режимі. Тобто зараз працюємо в цьому направленні. Звісно, вже не раз про це проговорювалося, що теплові мережі потребують великих вкладень. Треба, ну, робити заміщення, капітальний ремонт, заміну теплових мереж.
Для цього слід розробити схему теплопостачання. Попередня перестала діяти у 2016-му. Розробку нової можуть відкласти через зміни у методиці. Лучше зробити по методиці, яка вступить в законну силу, і зробити вже це один раз правильно, чим потім перероблювати, якщо зроблена схема буде не відповідати методиці, яка буде прийнята. А ви подивіться, може ми зміни внесемо потім? Дивіться, будь ласка, уважно, чи потрібно на це додаткові кошти. Якщо додаткові кошти, то, звісно, не потрібно. Хай краще там місяць ми якісь почекаємо, але щоб зробити по новій методиці. Розробляти нову схему зараз чи після оприлюднення змін у методиці у міській раді вирішать до кінця тижня. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Майже 5 мільйонів українців сьогодні працюють за кордоном. Прогноз за цими показниками невтішний. Тому на Сумщині серйозно замислилися, як допомогти молоді визначитися з майбутнім фахом. У Сумському обласному центрі служби зайнятості запрацювала консультаційна платформа з профорієнтації та розвитку кар'єри. Як і де пройти тестування – дивіться далі. Платформа «Моя професія», розроблена столичними психологами, запрацювала у центрі зайнятості 3 місяці тому. Профорієнтаційну роботу, яку спеціалісти служби проводять із учнями старших класів, зробили доступною для усіх школярів Сумщини, перевівши її в онлайн-режим. Дослідження тривало там понад 2 години, і, відповідно, не кожен міг висадити, не в кожного була можливість така зробити, а особливо, якщо ми говоримо про там про сільське населення. Цю послугу ми зробили онлайн, платформа профорієнтації та розвитку кар'єри, саме якраз і розраховано те, що дистанційно, в масовому форматі можна буде охопити велику, значну кількість старшокласників, які стоять на порозі вибору професії. Пройти тест можуть не лише старшокласники, а й кожна людина віком до 60 років. Це безкоштовно, слід лише зареєструватись на платформі, заповнивши поля із основними даними – ім'я, прізвище, дата народження, номер телефону та електронна адреса. Отримавши код, можна переходити до тестування. Є 3 теста глобальних, масштабних, я б сказав би навіть так. Один із яких – це дослідження професійних інтересів і цінності, інший – це IQ, структура інтелекту визначає, і третій тест – це дослідження соціально-психологічних професійно значимих чинників. Тести можна проходити по окремості, тобто код у вас є, ви можете сьогодні пройти один тест, завтра ви можете пройти інший тест, післязавтра ви можете інший пройти, щоб не сидіти 2,5 години. Одразу після тестування програма надає звіт із результатами по всіх 3 категоріях питань та комплексною рекомендацією. На цю пораду, а також попит на ринку професій, школярам рекомендують орієнтуватись, обираючи фах. Я думаю, що така кропітка робота, яку ми проведемо разом із департаментом освіти, з школами, з батьками, з учнями, допоможе трошки змінити конфігурацію на ринку праці сьогодні в Сумській області, оскільки ситуація, коли по 3, по 2 дипломи ми маємо і не маємо роботи, це не та ситуація, яка би нас задовольняла, її кардинально потрібно міняти. Ми маємо вільний доступ до реалізації цієї платформи, у нас працюють профорієнтатори по 33 людини в області, і нам Київ допомагає в цьому питанні, і має надію, що ми внесемо ще свої корективи, свої доповнення до її удосконалення. Окрім новоствореної платформи, у Сумському та Конотопському центрах зайнятості діє програма із підбору персоналу – рекрутинг, за якою працівників підбирають не лише серед безробітних, а й серед тих, хто бажає змінити роботу. Тоня Борзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Сучасні професії, затребувані на ринку праці і перспективне майбутнє на Сумщині все ж є. Між Сумським центром професійно-технічної освіти та міською радою групою компаній «Технологія» підписано угоду про співпрацю. Документ вже назвали історичним і знаковим для міста. Сумський центр професійно-технічної освіти. Сьогодні тут навчаються 450 юнаків і дівчат, які опановують 11 професій. Базовим підприємством для закладу було Сумське НВО, але з огляду на складну ситуацію, в якій опинився завод, у центрі виникла гостра потреба в нових партнерах. Підставити плече вирішила група компаній «Технологія». Підготовка виробничих кадрів, які відповідають вимогам високотехнологічного виробництва на підприємстві «Технологія». Дуальна освіта, говорить очільник Сумщини, той напрямок, який може зробити випускників конкурентно здатними. З іншого боку, задовольнити потребу підприємств в кваліфікованих працівниках. Тим більше, що ми знаємо, що зараз зростає рівень середньої заробітної плати в цілому по країні. Якщо, знову-таки, держава буде робити там відповідні кроки,
це і щодо ринку землі, в тому числі, В'ячеславович, щодо введення податку на виведений капітал, то зростання може бути ще більш стрімким. І за певних умов, взагалі, заробітна плата у 2021 році, середня по Україні, може стати до 700 доларів. Це говорить про те, що ми рухаємося в правильному напрямку. А це найголовніше. Але без того, щоб бізнес отримував кваліфіковану робочу силу, ми цього не зробимо. Багато сил і коштів група компанії «Технологія» вкладає у машинобудівний коледж. Але не менш корисною вважають стане співпраця із Сумським центром професійно-технічної освіти. Ми побачили, що це може бути дійсно добра, гарна, корисна справа. Це не благодійність, всім це ми не просто допомагаємо. Ми будемо спільно працювати, ми будемо також в це вкладати кошти. Ідея на цьому підприємстві створити таку базу, такі лабораторії, щоб це підприємство також виробляло якусь невеличку продукцію, так як буде виробляти машинобудівний техніку. Володимир Заєць озвучує масштабні плани, які група компаній «Технологія» має намір втілити у життя найближчим часом. Величезне виробництво будується близько 17 тисяч квадратних метрів. Це серйозне розширення. Також Гуалапак розширяє, і ми, дай Бог, запустимо в слідуючому році завод по переробці повітря. Це такий ноу-хау буде в Сумах. У нас завершилися бюджети і в планах ріст близько 90 робочих місць на слідуючий рік. Необхідність в офісних працівниках надзвичайно мала. Натомість є величезна потреба у кваліфікованих робочих. Учням Центру профтехосвіти група компаній «Технологія» пропонуватиме освоїти нові професії, затребувані на ринку праці, такі як поліграфіст, фахівець переробки пластику. Окрім введення нових сучасних спеціальностей, важливою родзинкою співпраці стане оплачувана виробнича практика на підприємстві. Хочу подякувати голові наглядової ради Зайцю Володимиру Володимировичу за те, що він здійснив мрію нашого навчального закладу, що у нас з'явилось потужне підприємство, яке на сьогоднішній день взяло на себе зобов'язання стати базовим підприємством для нашого навчального закладу. Тому, Володимирович, від нашого навчального закладу вам особиста подяка. Сьогодні в Україні криза робочих рук. Більшість фахівців у пошуках кращої долі подалися до Європи, але крига скресне, певно, сумський міський голова. Я думаю, що у нас з вами через рік, через два буде ситуація, коли всі будуть повертатися, хто поїхав. А я думаю, що вже з цього року, з наступного року, ніхто не поїде. Тому що дійсно сьогодні середня заробітна плата на таких підприємствах, як технологія, вона набагато вища, ніж по країні. І такі підприємства, я думаю, що вони будуть збільшувати їх кількість. Історично склалося, що Суми – це інженіринговий центр, і освіта тут одна з найкращих в Україні, говорить нардеп Олег Медуниця. Певен, цей потенціал треба закріпити. Висококласно має бути не лише вища освіта, а й професійна. Ми робимо дуже велику справу. Ми зараз допомагаємо всім. От те, як ми зараз реагуємо на нові виклики, які в нас є, пов'язані із фактично крахом важкої індустрії в усьому світі. Думаєте, у нас тільки заводи важка індустрія зупиняється? Вона зупиняється і в Америці, вона зупиняється і в Китаї. Люди переходять на інші продукти, скажімо так, не до хрипоти горлянці, а до глибини державної кишені. Скажу, що десь від мільйона до півтора ми з державного бюджету цей проєкт знайдемо можливість виділити. Тому я ваш партнер і з задоволенням буду спостерігати за реалізацією проєкту. Дуже дякую. Дуже приємно, що ви це підтримуєте. Заручившись підтримкою місцевої обласної влади, народних обранців, технологія відкриває нову сторінку у житті навчального закладу, учням якого випав унікальний шанс на перспективне майбуття вдома. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Гостинний бізнес – так вони називають свою сферу діяльності. І справді, туризм важко уявити без розгалуженої готельно-ресторанної системи. Як зробити подорож людини комфортною і смачною? Секретами туристичної кухні на форумі у Сумах ділилися більше 100 власників, менеджерів та фахівців готельно-ресторанного бізнесу.
Перспективи розвитку хостелів, секрети відбору персоналу, стандарти обслуговування, екосертифікація та інвестиції. У Сумах на форум зібралися представники готельно-ресторанного бізнесу, які працюють на Сумщині, мають цікавість до регіону або знають, як допомогти збудувати особливий туристичний проєкт. Цільовою аудиторією даного заходу є власники і керівники готельно-ресторанного бізнесу Сумщини. При плануванні даного заходу ми хотіли досягнути трьох ключових цілей. По-перше, це створити площадку для обміну думок і консолідації бізнесу. Зокрема, можливо, буде обговорюватись питання створення асоціації в даній сфері. Друге, це привести спікерів, фахівців, експертів в цій сфері, які поділилися передовими технологіями щодо підвищення ефективності діяльності суб'єктів господарювання сфери хоріка. І третє, це якраз через розвиток готельно-ресторанного бізнесу створити передумови для розвитку туризму, подальшого розвитку туризму на Сумщині. Туризм на Сумщині – один із пріоритетних напрямків розвитку, говорять обласні посадовці. Регіон має унікальну природу, історію, цікаві історичні, архітектурні пам'ятки та всі можливості для розвитку популярного у світі зеленого туризму. Коли ми розробляємо нові туристичні маршрути, а це і так званий «Грінвей», і це зелений туризм, це і відновлення тих маршрутів, які були, на наш погляд, незаслуговано забуті, то ми хочемо так само, щоб ці маршрути, ці напрямки супроводжувала нормальна європейська послуга, нормальний готельно-ресторанний супровід. Сприяння з боку обласної адміністрації взагалі розвитком підприємництва не дуже великі. Ви знаєте, що в 2017 році по критерію Doing Business Сумська область була перша в Україні, визначена експертами. І так само це і стосується ресторанного готельного бізнесу. Отельєри, ресторатори, аналітики, директори асоціацій, кулінари, незалежні експерти, керуючі готелями. За сприяння відділу промоцій та туризму Сумської облдержадміністрації, підприємці мали нагоду послухати своїх колег, які успішні у впровадженні нових ідей і є поважними представниками галузі. Наша задача – створювати робочі місця. І сьогодні туризм може стати якраз тим напрямком, де легко, швидко створити робочі місця в об'єднаних територіальних громадах, в невеликих містах. І коли на території падає виробництво, гроші починають заробляти креативний клас. І саме туризм є такою рушійною силою розвитку креативного класу, там, де насправді є кошти, є робочі місця. І ми зробимо все, щоб наша молодь не їхала в Європу, не їхала в Польщу працювати, а залишалася тут, заробляла кошти тут, народжували тут дітей і прославляли Україну. Наостанок для учасників форуму влаштували сюрприз – майстер-клас від піцейоли і практичний воркшоп з приготування страв паназійської кухні. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. З 2000 року, 15 грудня, в Україні встановлено професійне свято – День працівників суду. Наступний сюжет не розкриває зміст професії, проте підтверджує, що судді – такі ж люди, як і ми з вами. Феміда на роботі, Мінерва – покровителька художників вдома. У господарському суді Сумської області відкрилася перша персональна виставка Галини Коротун. Експозиція до Дня працівників суду складається з 11 картин, які протягом 4 років начальниця відділу виконувала в техніці батіку. Галина Коротун вперше презентує свої роботи широкому загалу. У господарському суді вона працює майже 20 років. Розпочинала кар'єру секретарем приймальні. Нині очолює відділ аналітичної роботи. Над картинами, говорить, працювала впродовж 4 років. В експозиції 11 полотен. Кожне вирізняється своєю індивідуальністю та креативністю. Є тут і лісові жителі. Художниця називає їх лагідно – «єжуванчики». Їжачки їх люблять всі, а це такі вони повинні бути якимись тендітними, ніжними, такими особливими. І от створилася ідея, а потім у мене їх вже четверо. Це четверо їжуванчиків. На виставці присутні їжуванчики перші і четверті, а другі, треті вже розлетілися по Україні, вже їх немає, тому що вони так пішли чудово, всім подобаються. Така ж серія їжуванчиків створилася. Так, дарую картини. Реалізовувати власні задуми їй допомагають в авторській студії «Батик», яку Галина відвідує з 2015 року. Я шукала себе, спробувала масло, пробувала акварель, але потім знайшла цю студію, і мені подобається, що це школа, що ти ходиш і ти навчаєшся. Я бачу свій зріст, бачу якісь, можливо,
інші етапи, що раніше я робила, що зараз роблю. Тому що все ж таки постійний труд, постійне навчання, воно дає результати. Вітаю з відкриттям персональної виставки і майстер Тетяна Суркова. Про Галину говорить як про старанну ученицю. Это человек, который от природы умеет учиться, понимаете? Поэтому мне с ней очень легко. В каком плане? Потому что мне не надо ее тянуть, не надо ее когда подталкивать и так далее. То есть у нее столько идей, у нее столько всего, вот понимаете, каких-то мыслей, что она не успевает даже за ними следовать. Для колег по цеху вона не лише справжній професіонал, але й талановита особистість. Розповідають, ідеї керівника часто народжуються прямісінько під час роботи. Вона розповідає, показує нам заготовки, от каже, от мені зараз подобається от такі в мене настрій, хочу таке зробити, таку от остання робота роза в неї красива така. Ну і звичайно ми дивимося, радимо, вона з нами світується, дуже цікаво. Кожна робота для Галини Коротун немов дитина, яку носиш під серцем, народжуєш та любиш. Ми працюємо з Галиною вже багато років, вона постійно вносить в наш колектив якусь таку нотку творчості, постійно ділиться з нами емоціями від своєї творчості і чимось захоплює і нас. Підтримує творчість своїх колег і керівництво суду. Дуже приємно, дуже цікаво, коли твої колеги, яких ти знаєш дуже багато років, відкриваються з зовсім іншої сторони. Так, я знала, що Галочка займається творчістю, вона відвідує заняття з розмальовки шовку. Але я ніколи, відверто вам кажу, ну, навіть не уявляла собі, що це дійсно ну, художниця, в великому смислі цього слова. Я впевнена в тому, що це перша, але далеко не остання виставка Галочки, тому я бажаю перш за все творчого натхнення, нових робіт, великої кількості шанувальників. Дуже приємно мені відзначити, що в нашому колективі працюють не тільки висококласні професіонали своєї справи, а й такі обдаровані, талановиті особистості. Тішуся з того, що в нашому суді майже єдиному в Україні започатковано проведення креативних проєктів, мистецьких виставок. Виставку «Охочі» можуть побачити впродовж місяця у господарському суді області. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Таким був цей тиждень. До нового року залишилося 15 днів. Тримайтеся. Зустрінемось наступних вихідних.